Виводьте людей сюди! Виводьте людей сюди! Ми не будемо сюди! Там наші хлопці помогали! Хай амуніцію роздаємо! Ми чекаємо! Може нас тут всіх передушать! Так і виробили! Причому тут це його справи! Пішли разом за нього амуніцію! Пішли! Я ведуся з тобою! Що ти від нього хочеш? Тому що він керує! За тобою! А хто керує? Я вчора там всю ніч був! Тихо, мужики, ви що? Ви що, тихай? Виходьте, хлопці. Так, не штовхай. Не штовхай. Куди виходь? Ми йдемо до депутатів. Не штовхай. Не говорили. Він зараз прийшов, і що ми його будемо питати? Нього нема, тих подумок. Чого нема? Хай даже здасть людям щити хоча б. Давай, давай, давай нормально. Тут зараз вирішуємо. Не чіпайте мене. Я своя, понімаєте? Нікого не чіпайте. Я хай вирішуємо. Ви що тут? Хай візьмає цю будівлю у цеплені. Хай люди туди не лізуть. Хай щось робить. Хай покаже, що в нього є люди в печенеї. Є в нього повномочі. Є. Є сіплень. А в кого повномочі? Значить, я можу взяти... Значить, я можу взяти його повномочі.